есть удостоверение мое, то, что я являюсь работником охраны предприятия. Это выдано отделом кадров. И на территорию шахты я попасть не могу. У меня табельный номер закрыт. Хотя я фактически нахожусь на рабочем месте. Працівників дільниці охорони виробничих об'єктів державного підприємства «Краснолиманська», які з 30 жовтня не можуть потрапити на свої робочі місця, більше 50. Люди говорять, приходять на роботу вчасно, але їхні табельні номери заблоковані. Вони вимушені простоювати годинами на контрольно-пропускному пункті підприємства, не знаючи, що їм робити далі. І в якому статусі вони зараз, теж не знають. На роботу ми потрапити не можемо. У кожного свої сім'ї, діти. Но дело в том, что никто не может нам прокомментировать эту ситуацию, которая сейчас сложилась. Значит, на шахте в данный момент находятся вооруженные люди и представители какой-то частной охранной структуры. Берут, закрывают номер. Номер закрыли. Ты не проходишь на территорию. Тебе прогул автоматически идет. И все. И тебя за прогулы рассчитывают. То есть вы понимаете, статья за прогулы. В состоянии невесомости. Они нас не увольняют, как бы, и ничего не говорят. То есть они уже должны либо нас уволят по статье. За прогулы, но они же обязаны, получается, как бы нам компенсировать. Правильно, они нас увольняют по статье. То есть это они же решили, не мы. Після 10-ї ранку нарешті стало відомо, що об 11-й з ними зустрінеться виконуючий обов'язки генерального директора підприємства Олександр Дубовик. Близько 11-ї працівники відділу охорони почали пропускати на територію шахти. Новий генеральний, який на посаді лише 5 днів, зазначив, з вугільною промисловістю знайомий дуже добре. Тож прийняв рішення замінити колишню шахтну охорону професійними військовими та кваліфікованими спеціалістами. В зв'язку з тим, що працюємо в 50-кілометровій зоні, часи неспокійні, я прийняв рішення зробити нормальну воєнізовану охорону. Ну, вы сами должны понять, есть полномочия, есть ношение оружия в вечернее время, есть охрана предприятия, потому что я этим делом забеспокоен. Успокоиться там, я приму другие решения. Потім повідомив присутнім про ще одне своє рішення – розформувати дільницю охорони та створити нову. Моя задача була – сохранити людей. Моя задача була – сохранити їм заробітну плату. Моя задача була – как-то это все сделать. Я это все сделал. Я принял решение. Создаем участок. Участок при замдиректоре по общим вопросам. Или как у вас правильно называется? Который будет выполнять определенные задачи. С сегодняшнего числа мы в законном поле оформляем приказ. Вы переходите все к нему. Три дні, коли працівники не змогли потрапити на свої робочі місця, прогулами не вважатимуть. Керівник також зазначив, період реорганізації дільниці триватиме 2-3 місяці. Цей час всі працівники отримуватимуть середню зарплату. Запропонували колишнім охоронцям кілька варіантів. Можна піти навчатися до учбового пункту та отримати гірничу професію. Витрати на навчання візьме на себе підприємство. Можна перейти на іншу дільницю за умови згоди її начальника та наявності відповідної освіти. Можна і звільнитися. Наприкінці зібрання присутнім запропонували залишитися і написати заяви на переведення на нову дільницю.